про те, що НАТО не хоче закривати небо над Україною. Будемо зараз говорити з Оксаною Юринець, народною депутаткою України, восьмого скликання, головою обласної організації партії «Удар». Слава Україні, пані Оксано! Героям слава! Ми дещо стурбовані взагалі ситуацією щодо закриття неба над Україною. Чому так зволікається? Чому так зухвало відбувається ситуація з цим? І якою буде критична точка, якщо не та, яка була вчора, коли була спроба підпалу Запорізької АЕС? Дивіться, питання про закриття неба. Ми з великою частиною тих людей, хто має можливості контактів з Вашингтоном, країнами Європейського Союзу, столицями усіма, зокрема організаціями такими як НАТО, намагаємося криком кричати вже впродовж останніх, особливо від початку війни цього тижня, вже другий тиждень. Так, на жаль, не почуто. І я вам скажу відверто, що ми говоримо прямо і відверто, що це нові фарисеї, які говорять про те, що цінності мають працювати, демократія, захист людського життя, але воно не спрацьовує. І станом на сьогодні ми розуміємо, що дуже багато залежить від того, як наші партнери себе поведуть. Вчорашня заява, вона була взагалі приголомшлива, що ми не можемо захистити. Дайте нам ПВО, наші хлопці, Збройні сили України знають, що з цим робити, але поняття того, що буде летіти ракета, чи ми кажемо, не збивайте літаки тоді їх, і збивайте їхні ракети. Знаєте, ціною сьогодні української крові фактично зробити такий обмін на 50 тонн диспалива, ну, скільки має тонн крові українців піти для того, щоб це є рівноцінно. Тобто, насправді, дуже зараз ситуація така непроста. У мене таке враження, що, знаєте, з часом певною мірою розчаровуєшся в якихось моментах і розумієш абсолютно, що світова система безпеки закінчилась, де почалася війна в Україні. Особливо в останні ці дні, більше тижня, 9 днів вже, як тримає оборону Україна, її міста, які абсолютно в унісон кричать про те, що треба допомогти. Звичайно, що всі ми вийшли на флешмоби і в всіх куточках світу говоримо, що close the sky, закрийте небо, no fly zone. Ми маємо сказати, що Україна має бути захищена. А це є сьогодні вже відповідальність не лише самої України, а цілої Європи. Нас дуже добре розуміють сусіди. Це поляки, литовці. Чому? Тому що вони точно можуть бути наступними, якщо це не зупиниться в Україні. Сьогодні у Львові ми маємо працювати, щоб сьогодні тримався Київ, Харків, аби так само стримувати цю всю навалу, яка є на сході країни. Але, знаєте, наші партнери, я знаю, що сьогодні має бути в Варшаві Блінкен, я знаю, що Ганна Гопко, Дарина Каленюк будуть зустрічатися з ним і ставити ці запитання. Вони дуже цинічно відповідають інколи на якісь такі моменти, де навіть їхні люди, я знаю, що в Сполучених Штатах 74% вони є абсолютно за те, щоб небо над Україною було закрите. Тобто робота впродовж тижня з нашими партнерами – говорить про те, що ми можемо достукатись. 74% – це дуже багато американців, які просять про закриття неба. Тому сьогодні політикум європейський, світовий має приймати адекватні рішення. Тому що ми переживаємо знов те саме, що було в Другій світовій війні. І якщо хтось каже, що це почнеться Третя світова, то я можу вам сказати, вона розпочалася ще в 2014 році. Анексію Криму, окупацією і окупацією Сходу. Сьогодні просто вщент знищуються українські міста. Знищуються вони з неба. І, звичайно, що ми говоримо про превентивність, закрити, дати нам ПВО відповідне. Я сподіваюся, що наші друзі ізраїльські, що в Сполучених Штатах, в Європейському Союзі, в Брюсселі спрацюють для того, аби все ж таки дати можливість в Україні хоча б віддихатись. Насправді, 8 днів вчора я дзвонила з Києва. Люди тримають оборону, вони виснажуються, але вони виключно націлені на перемогу. І сьогодні закрите небо – це не так дорого. Напевно, нас скорше приймуть вже в ЄС, а в НАТО захоче вступити в Україну, як вже довкола всі жартують. Але система світова безпекова, вона закінчилася. І реакцію НАТО на те, як захищати Україну і що зараз спільно діяти, воно чітко показує, що цей формат не працює.
Пані Оксано, ну, зрештою, я вже зазначала, що заява Зеленського була дещо жорстокою після саміту. І, власне, чи є місце цій жорстокості, чи настав час говорити саме так з Європою, якою ми просимо захисту нашого неба? Віце, ви мене представили представницею зовсім іншої політичної сили, ніж сьогодні чинний президент. Так, я представляю удар, хоча зараз не діють політичні партії, але я абсолютно згідна з президентом, і навіть скажу вам більше, з кожним тим словом, яке було сказано в адресу наших партнерів. Ви знаєте, я можу навіть за ці 8 років, кожного разу співпрацюючи і очікуючи якоїсь адекватної реакції на події в Україні, я підтримую президента України в тому, в тих заявах дуже прямих і різких. Можливо, інколи дипломатична мова так само вже не перестає працювати до тих партнерів, які хочуть і намагаються кожного разу нас вчити, нам вказувати, нам пояснювати, але насправді бездіяти в тих чи інших моментах. Ми відчуваємо в риториці якісь домовленості, якісь, знаєте, такі вирішення питань про нас, без нас. І ніхто не очікує, що ми, українці, наші Збройні Сили України, той, хто сьогодні стоїть, знаєте, для того, не для того, щоб помирати, для того, щоб виживати, жити в майбутньому і відбудовувати нашу державу. Я навіть скажу вам більше. У мене таке враження, що це починається якась така конкурентна боротьба навіть до певної міри і перевірки нашої витривалості. Я думаю, що ми вже давно стали не те, що достойні, ми стали вище і краще, і НАТО, і цінностей, про які пропагуються в Європейському Союзі. Європейський Союз починає виправлятися, пропонує нам членство і так далі, а в нас поки навіть немає часу тішитись чомусь, тому що ми мусимо кожного дня думати про оборону і безпеку. Ми кажемо, дайте нам бронежилети, каски, що коридор життя є через Львівську область, і всі митниці сьогодні працюють для того, щоб гуманітарні вантажі заходили. Ви знаєте, тут, якщо люди не зрозуміють, що інколи там, знаєте, крім броні, молитви дуже часто тої незабезпеченості до кінця, на жаль, нашого війська. Знаєте чому? Тому що дуже велика кількість стала сьогодні готова захищати. Якщо колись хтось думав, чи це треба робити, то сьогодні абсолютно всі стають в стрій. І це є нормально в європейській розвинутій державі Україна, яка 100 років виборює свою незалежність. Це просто ще один бій. Тяжкий і виснажливий, який треба вистояти. Тому ми будемо далі кричати, ми будемо далі писати, ми будемо далі говорити про небезпеку ядерну. Ми просимо Японію, яка має голосно говорити про те, що сьогодні небезпека. І коли МАГАТЕ буде сидіти не в Україні, не в Енергодарі, а дуже далеко, має зрозуміти, що ядерна небезпека зачіпить усю Європу. І ці 5 електростанцій мають в Україні отримати так само ПВО, і щоб їх закрити над ними це небо. Тому небо закрити це не лише заради українців, кров яких проливається дуже гостро і дуже тяжко сьогодні останніх 8 днів, але особливо останніх вже 8 років. А це насправді є і майбутнє. Тобто сьогодні Україна стоїть на сторожі майбутнього Європи і світу, поки світ ще думає, що йому з тим з майбутнім далі робити. Пані Оксано, і ви в перших рядах тих воїнів правди, які несуть її у цивілізований світ, за що ми вам щиро дякуємо. І все буде Україна 100%. З таким народом, з такою нацією нас не зламати.